Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі прем'єра документальної кінострічки «Евакуація». Сьогодні про неї будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» режисер Євген Тітаренко та продюсер Наталія Хазан. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, фільм «Евакуація». Якщо без особливих спойлерів, про що ця стрічка? Будь ласка. Доброго дня. Я пропоную, Наталю, Давайте ви почнете як продюсер. Ви закладете фундамент цієї історії, а я вже буду розказувати. Фільм «Евакуація» про те, що людське життя – це найважливіше, що є взагалі в світі, якщо коротко. А технічно це фільм про систему евакуації поранених з війни, як вона зародилась в 2014 році і яка вона є на сьогодні. Я чому передав питання, тому що це ідея цього фільму, це ідея Наталі Хазан. Я вважаю це справедливо. Наталі, чому свою ідею довірили рукам режисера саме Євгена Тітаренка? Євген сам 14-15 рік був добровольцем медичного батальйону і евакуював поранених безпосередньо з бою, тобто був першою ланкою евакуації. І він є професійним режисером, тобто він до війни вже був професійним режисером і мав в Ялті власний кінобізнес, кінокомпанію, кіношколу. Але з анексією вимушений був покинути Крим. І я думаю, що, я не знаю навіть, хто краще за нього міг би зробити цю стрічку, бо він і режисер професійний, я повторюся, і має військовий медичний досвід. А особисто для вас, це ваша ідея, що передувало тому, щоб зняти фільм саме з таким посилом? Особисто для мене, я вже казала на днях, що для мене це закритий гештальт. Бо я як волонтер більше зусиль прикладала на, скажімо так, медичній ланці, на допомозі і медикаментами, і на допомозі аптечками на війну. І я бачила, як будувалася система евакуації, і як вона працює. І в той же час я бачила, що про цих людей, які це роблять, майже нічого не чутно. Тобто є якісь там сюжети поодинокі по телебаченню, пости, статті, але пересічний глядач, читач, він не уявляє, як взагалі це відбувається і масштаб всього того. І я дуже хотіла показати цих людей, показати військових медиків і їх неоціненну роль в тому, що відбувається в країні. Дякую за відповідь. Євгене, це не перший ваш документальний фільм про війну. До евакуації були ще й госпітальєри, і шляхами героїв. Сьогодні, напередодні, скажімо так, 14 березня, напередодні Дня добровольця, хочеться поговорити з вами для початку не про фільм і не про вас як про режисера, а про вас як все ж таки добровольця. Яка ваша доля, яка ваша історія, що вас підштовхнуло до того, щоб піти на фронт? Ви сьогодні дійсно робите великий внесок у кіноіндустрію саме документального фільму. Розкажіть, будь ласка. На початку, у 2014 році, я просто не мав бути безучасним. І я розумів, що відбуваються історичні події, і їх потрібно фільмувати, тому що пройде рік, два, три, п'ять, і вже ніхто нічого не буде пам'ятати, як це відбувалося. Тобто, перша найважлива моя місія, яку я поставив сам для себе, це зафільмувати події, які відбуваються навколо. І я так собі зрозумів, що я спочатку вже їхав на фронт, коли я розумів, що я їду знімати кіно, я їду знімати документальний фільм. Там усе, що зі мною відбувалося далі, це вже наступне питання. Але перша моя думка була це їхати і знімати кіно, їхати туди, куди може не кожен може поїхати. Ось так я собі поставив якусь планку, і далі все пішло, там War for Peace фільм з'явився, після цього з'явились інші фільми на військову тематику.
Тобто я вважаю, що важливо фільмувати історію, тому що це історія. І зараз ми дивимося на 14-й рік і такі, і так було, і так було. І от фільм «Евакуація», він якраз про еволюцію медичної системи. З моменту, яка вона була у 2014 році, коли всі були розгублені, ніхто не мав медичного, військового досвіду, як це трансформувалося через людей, через людей, які не боялися брати на себе відповідальність. Це найважливіше. Тобто, цю роботу роблю я за неї відповідальний. Все, це топ, це дуже важливо. І про таких людей знімають з 2014 року, про такі події. Тобто фільм, зйомка його триває з 2014 року або якісь захвачені? Я кажу про, ви спитали мене про як я поїхав на війну, як все почалося. У даному фільмі ми трошки хроніки з 2014-го використовуємо. Все інше. А так цей фільм робився протягом 2020 року. Знову ж таки, повертаючись до теми, що у вас досить велика кількість робіт документальних, ситуація, війна триває вже 7-й рік, ситуація змінилася, чи помітна якась тенденція у ваших фільмах 2014 року і якісь зміни у фільми вже 2020-2021 року? Я вважаю, що зміни, вони очевидні, їх можна побачити, для цього треба прийти у кінотеатр, подивитися фільм «Евакуація», можна подивитися фільм «War for Peace», який я знімав у 2014-2015 році. Тобто, якщо глядач подивиться, він знайде для себе відповіді, як, що змінилося, яким чином, і як все це еволюціонувало у те, що ми бачимо сьогодні. Пані Наталі, можливо, вам буде теж що додати. Що взагалі є, скажімо так, важливим і особливим в евакуації поранених військових? Чому було важливо розказати саме про евакуацію, про тих людей, які це роблять? Я вже сказала, що головним взагалі є життя людини. І все має в країні крутитися навколо цього, що головним є життя людини. У нас навіть третя стаття Конституції про це говорить, що людина і життя та здоров'я, честь та гідність визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І на війні, а війна йде вже 8-й рік, в нас люди рятують життя інших людей ціною власного життя і ризикуючи власним життям. І я вважаю, що дуже важливо показати роботу тих людей. А бувають випадки, щоб врятувати одне життя чи кінцівку одну, що в цьому задіяні сотні людей. І це як механізм, який крутиться, як годинник працює, і його ніхто не бачить. Бачать вже по телевізору, що в нас там троє, наприклад, поранених, і потім бувають якісь історії, розказують, що поранений одужав і добре. А як це все відбулося, це все залишається за лаштунками. Я запрошую на фільм. Женя сказав, що вчора він вийшов в прокат. В Києві, Дніпрі, Харкові, Сумах і у Львові. Маю надію, що ще буде розширюватись географія показу, і потім він вже вийде на телебачення. Приходьте дивитись, фільм вийшов достойний. Що ж, ми ще під кінець анонсуємо, де сьогодні відбудеться прем'єра саме у Дніпрі, у котрій. А хочу зараз поговорити, де взагалі в основному проходили зйомки фільму і хто головні герої евакуації. Зйомки фільму проходили на всіх чотирьох ланках евакуації, тобто це на першій лінії евакуації, це там передмістя Донецька. Проходили зйомки на другій лінії евакуації, це там Маріуполь, це прифронтові шпиталі. Це мобільні військові шпиталі, це лікарні, це військові лікарні, це тобто
все дуже структуровано. Тобто евакуація зараз – це як естафета, де от від ланки до ланки передають пораненого. І ми знімали на всіх ланках різних поранених. Тобто, щоб взагалі показати, як працює система евакуації, ну, нам треба було зняти там 10, 20, 25 евакуацій. Тобто, це одна величезна така машина, яка працює, де задіяно сотні людей, і мета тільки одна – врятувати життя. І якщо брати географію, я так зрозуміла, що питання про географію – це зона ООС, Дніпро, Харків і Київ, де відбувалися зйомки. Скажіть, а з якими взагалі проблемами ви зіштовхнулися? Я розумію, можливо, таке банальне, але стандартне запитання, з якими труднощами, що стало, от, можливо, на заваді зйомок? Ковід, перш за все, ковід. Перш за все, ковід. 20-й рік, і коли ми подавалися на конкурс Держкіно, це була осінь 19-го року, і про пандемію ще, ну, взагалі, навіть уявити собі такого неможливо було, що таке може статися у світі. От, і, ну, так буває, що ти ще не знаєш, ну, ти сценарій якийсь там пишеш, да, але ж це документальне кіно, як воно вирулить. От, і ми продумали таку сцену. Вона мала стати фінальною сценою, і знімати її мали ми рівно рік тому, 14 березня 2020 року. І в сцені мало бути задіяно порядка 500 людей. І майже 2 місяці ми були репетиції хору і оркестру нашого оперного театру Дніпропетровського. Ідея була в тому, щоб в вертольотному ангарі в аеропорту оркестр оперного театру та хор виконали оду до радості. І слухачами були вертольотчики. Ну і загалом це десь 500 людей. І за 2-3 дні до наміченої зйомки ми все відмінили. Ми відмінили захід, відмінили зйомку. Ну, от, і правильно зробили, що відмінили. Бо зібрати тоді таку кількість народу, це був би, ну, напевно, що всплеск би захворюваності. І так воно пішло, що ковід, ну, сильно встав. У цей період розпочався такий жорстокий карантин. Да. Ми чекали, поки потепліше, щоб зробити там, ну, Женя, як митець, вигадав таку там штуку, як зйомка на мініатюрі. Ну, і щоб робити це в павільйоні, треба було. І ми чекали на щось, щоб, скажімо так, щоб ми розуміли, як з цим боротися, маски, чи що, чи окуляри, ну, які от, да, от з самого початку було незрозуміло, як він взагалі поширюється, цей вірус, і як ми можемо людей наших тримати в безпеці протягом зйомок. Ну, дякувати Богові, в нас ніхто не захворів протягом зйомок, і все відбулось нормально. Але, на жаль, зараз два герої, які мали бути на презентації післязавтра у Києві, вони хворіють на ковід і лежать в лікарнях. Розкажіть, взагалі, от знімати фільм у прифронтовій зоні, наскільки це небезпечно? Я зараз говорю не тільки про те, що триває війна, зйомки мають відбуватися, продовжуватися, а й про те, що яка реакція тих, хто зараз там, на камери, на ці зйомки. Нормальна реакція, я два слова скажу, і Женя потім розкаже. Ми єдина група знімальна, яка отримала дозвіл взагалі на зйомки в тому році. І ці дозволи відбувалися на найвищому рівні. Це і командувач операції об'єднаних сил, і керівник Генштабу, і міністр оборони. Це от в трьох структурах ми отримали дозволи на зйомки. І після того вже була взаємодія з прес-центром ООС безпосередньо. А щодо знімальної групи, то майже всі члени знімальної групи, які були в ООС, вони мають військовий досвід. І тому їм було, вони на одній мові розмовляли з і військовими, і військовими медиками. От далі Женя розкаже трохи докладніше про це. Так, будь ласка, вам слово. Ну, Наталка так об'ємно розповіла про все. А, ну,
Як це уявіть собі, коли якась група людей на прифронтових ділянках передвігається на автівках з камерами і знімає щось з вікна, виходять з автівки, починають знімати тут, там, тут питаються запустити дрона. Тобто це виглядає дуже дивно і викликає дуже багато питань. Ну все залежить уже від тебе, від твоєї комунікації, тобто в тебе є якісь документи, звісно, усі можливі там і неможливі дозволи, але все вирішується на місці, тобто це спілкування, ти спілкуєшся, приїжджає якийсь наряд, тебе, вас всіх якби, ну, не пакують, але все, приїхали з нами, ми їдемо там до якогось начальника, ми з ним вже розмовляємо, і чи ми стираємо все з карток, чи ми не стираємо, тобто вже як ми висмотримо там і поспілкуємось. Тобто, і бували такі речі, що нам приходилось видаляти інформацію. Це ти сказав технічні моменти, да. А я мала на увазі, що ти скажеш психологічні моменти, що дати чи не дати інтерв'ю, ну, ніхто не може зобов'язати людину, там, медика чи військового, чи водія, дати інтерв'ю, да? Сказати, що от нам приїхали, от там тут доручення, там, не знаю, командувача операції об'єднаних сил, ніхто не має права зобов'язати. Але враховуючи те, що в Жені є цей досвід, і він може однією мовою розмовляти з цими людьми, вони з ним розмовляли. І ми отримали реально унікальні інтерв'ю і унікальні історії. Герої, я коли подивилась матеріал, я з ними не була в зоні на зйомках, я коли подивилась матеріал, це було вау, реально. Інтерв'ю дуже круті. Дуже круті герої, які там були. Дякую вам за відповідь. Пане Євгене, ви робили панорамний фільм у форматі 360 градусів для нашого музею АТО. Він викликав такий дуже багато відгуків від глядачів. Як розраховуєте, на який відгук розраховуєте від фільму «Евакуація»? Ви знаєте, я ніколи на нічого не розраховую. Тобто я роблю свою роботу, творчу роботу, а вже... який буде фідбек, такий буде, знаєте. На що я можу розраховувати? Я задоволений, фільм знят, ми працювали більше ніж рік над ним. Від початку, коли ти подаєш заявку до Госкіно, до фіналу, коли вже фільм у прокаті проходить дуже великий відрізок часу. Зараз ми вже працюємо над іншими проектами, тільки сьогодні починається, вчора почався прокат. Тобто, якщо б це було у якомусь, короткому відрізку часу, ти встигав би якось порадіти чи ще щось, а коли це дуже розтягнуто, то ти не можеш вже адекватно це чувствувати. Вчора ми почали вже отримувати відгуки, да. Дякую знайомим і абсолютно незнайомим людям, які з різних міст надсилали то відео, то в месенджері писали, всі хороші відгуки. Але я хочу додати, да? Люди по-різному реагують на документальний фільм. На документалістику. Але я хочу сказати, що, друзі, це вийшла дуже двіжова документалка. Тут в нас є вертольотні зйомки, тут в нас є вибухи, війна, евакуація, їзда на червоне світло, куча військових. Тобто це все в 55 хвилин. І тому, чому 55 хвилин? Тому що в 2014 році 55 хвилин тривала евакуація з селища Піски, де я був, до прифронтового шпиталю, до військового мобільного шпиталю, який відкрився там згодом. Тобто, 55 хвилин триває фільм, це рівно стільки ж, скільки тривала евакуація з землі до військового шпиталю. Таке поетичне пояснення. Насправді це за документами, так ми подавали його у Держкіно, як 55 хвилин, це телевізійний час, але це поетичне пояснення, мені дуже подобається, я думаю, що його треба використовувати і надалі. Тобто, щоб глядач виходив з залу, фільм закінчився, і він розумів, що от фільм йде рівно стільки, скільки була евакуація. Тобто він такий хух, вау, він зможе розуміти. Тобто емоціональне навантаження цього відрізку. Такий цікавий
Що ж, ми вже от як почали говорити за відгуки, сьогодні ми зможемо дізнатися першу реакцію від дніпровського глядача. Давайте анонсуємо, де, коли сьогодні відбудеться прем'єра, куди завітати, щоб переглянути кінострічку, і скільки буде у прокаті. Сьогодні, дивіться, в Дніпрі два кінотеатри в прокаті мають цю стрічку. Це «Планета кіно» в центрі «Аполло» і «Кінотема» в центрі «Неоплаза». І там, і там це вечірні сеанси. На сьогодні я не знаю, чи є ще квитки, бо наскільки я знаю, в Неоплазі один зал повністю був розпроданий, і вони відкрили другий зал. І мені вже сьогодні писали, що наче в другому залі вже немає квитків. Не знаю, це треба. Дивіться, ми як митці і як ті, що створювали фільм, ми не маємо жодного відношення до прокату і до грошей з прокату. Половина грошей від квитків йде на кінотеатри, половина на Держкіно, на ту структуру, яка інвестувала цей проєкт. І ми на це не впливаємо ніяк, ні на запрошення, ні на квитки. От. Але в Дніпрі від учора в «Планеті кіно» Аполло і в кінотемі в Неоплаза фільм йде. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію, вдячна за наше спілкування. Сьогодні говорили про прем'єру документальної кінострічки «Евакуація». Про ідею цього фільму розмовляли разом з його творцями, режисером Євгеном Тітаренко та продюсером Наталією Хазан. Ще раз вдячні вам за спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.